Вітаю, друзі! Ну що, багатьох цікавить, а звідки ж ця інформація з плівок Міндіча у «Української правди»? Я не знаю, звідки відверто. Хтось каже, що це Міндіч сам злив, не вірю, зразу скажу. Хтось каже, що це НАБУ злило, ну, раніше таке було, вірю. Хтось каже, що все ж таки це з'явилося в ВАКС, а звідти багато що виходить. Оце дуже схоже. Неважливо. Важливо, що інформація верифікована, вона підтверджується. І от зараз потенційно, коли цю інформацію підтвердить НАБУ і скаже, що дійсно ця інформація відповідає дійсності, само НАБУ та САП підтверджує автентичність інформації, то це потребує тоді негайної реакції. Від відставок і відкликання з переговорної групи, наприклад, пана секретаря РНБО до, там така кількість буде змін в керуванні урядом і країною, що навіть казати не треба. Але потенційно це може свідчити ще про одне. Це не тільки про залученість найвищого керівництва держави до оборудок в обороні і створення своєї приватної кишенькової збройної ракетної кампанії, а й до того, що це підриває обороноздатність країни і довіру до країни не лише всередині держави, а й зовні, серед партнерів. До речі, в Європі вже реагують на це і можу сказати, що будуть вимагати реакції з боку української влади. А Зеленський, до речі, мовчить. Як завжди, не коментує, хто ж той Вова і Андрюха, які володіють домівками в комплексі «Династія». 4 домівки. Але всі вже все зрозуміли. І Зеленському придеться якось на це реагувати. Так, зараз його спічрайтери і креативщики намагаються щось придумати, будуть перебивати якимись скандалами, або будуть щось про Залужного говорити, або щось про фронт, або щось. Треба ж чимось перебити. Ні, хлопці, ви цим нічого не переб'єте. Більше того, звісно, час вже Володимиру Зеленському припинити прикидатися дурником, що він нічого не знав і нічого не розуміє. До речі, він сам сказав, що ізраїльський уряд повинен знати, звідки приходять і які кораблі. Ну, якщо ізраїльський уряд повинен знати, а я з цим погоджуюсь, то Володимир Зеленський має знати, що робив його особистий друзяка Умєров разом з його особистим друзякою Міндічем. Більше того, він же його призначає туди-сюди і поставив кудись, і його слухають всі, Міндіча, Умєрова, то стає запитання. Володимир Олександрович, скільки часу ви зможете ще мовчати? Більше того, Зеленському варто дуже добре подумати над тим, що він не тільки скаже людям, як буде розгрібати оці Авгієві стайні, які наповнились після його дій і його друзів. Але і що буде робити далі? Бо зараз вже почалася реакція. Наприклад, Громадська антикорупційна рада при Міністерстві оборони України вже зробила заяву щодо співпраці Міністерства оборони з Фаєрпойнтом. І тут просто м'якотка, як кажуть. Просто ідеальна історія. Тому що мої овації гармо. Вони кажуть, що до справи Мідас і компанії Firepoint, що в цій заяві підписується, що у разі юридичного підтвердження цих зв'язків компанія не просто втратить право постачати продукцію для Сил оборони України через санкційний статус Міндіча, а й про те, що правильно, вони вимагатимуть тоді конфіскації або націоналізації тої частки, яким володіє Міндіч і його друзі. Більше того, тут дуже цікава ситуація, тому що ті, хто створили цю компанію, розумієте, що не особисто Міндіч, ті, хто допомогли отримати інвестиції від європейських країн, переконуючи, що треба саме на цю компанію, а не на державні КБ «Луч» або державне КБ «Південне», а саме на приватний Firepoint кидати всі гроші, мільярди і мільярди, не гривень, а саме євро і доларів, а зараз вони будуть вимушені націоналізувати цю компанію, вона стане державною. Будуть створювати Firepoint 2.0 чи якийсь новий проєкт, який допоможе збагатитися. Бо ми всі розуміємо, що відбулося. Відбулося дуже проста історія. Створили компанію, яка повинна була стати, такою машинкою по зароблянню грошей. І, до речі, стала. І дуже успішно.
І більше того, її можна було потім продати. Його розмови Міндіча, де він фактично визнає, що там його доляха є, сьогодні протирічить Штілерману. Ну, тому, який заявляв, що Міндіч до цього не має ні жодного відношення. І, до речі, з'ясовується, що все це брехня. Все, що казали, брехня. І тут ще одне питаннячко. Коли Міндіч каже Умєрову, що прийде Шмигаль за Рахамію і його від корита відсунуть, так і відбулося. А хто ж нові, які прийшли до корита? Тут теж дуже цікаво, бо це нові запитання. Але повертаючись до цієї історії і цих плівок, головне, як трактують дії Рустема Умєрова представники, який тоді був міністром оборони, представники громадської антикорупційної ради. Вони трактують такі, які мають ознаки зловживання владою, просуванням інтересів Міндічого кейсу з ізраїльськими бронежилетами, які взагалі не мають ніякого відношення до Ізраїлю, та компанію Firepoint, розголошення державної таємниці особи, яка вона була довірена або стала відома до служби. А Міндіча трактують, які мають ознаки зловживання впливом, підбурювання до нецільового використання коштів. І, виходячи з згаданого, Гармо закликає негайно відсторонити Рустема Умєрова від посади секретаря РНБО, президента України, голови РНБО, ініціювати процес селективної часткової націоналізації компанії Firepoint в українських резидентів, що дозволить за виконання деяких умов продовжити безперебійне постачання продукції на фронт і аудит цих контрактів, щоб зрозуміти, хто, скільки, як і до чого причетний. А зараз м'яч на боці Володимира Зеленського, який засунув собі язика у дупу, не знаю, свою, Єрмака, Міндіча, не знаю, але мовчить і перелякано спостерігає, що робити. Так, дійсно, він буде зараз щось казати, розказувати, що це не він, що інше. Вова, домівка чия? Ну ти ж не знав про це раніше, а тут зараз знаєш. І начальник твоєї охорони приїжджав і все знає, і завдання йому давали, і все він дав. А що ж відбувається, Вова? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як все закрутилося. Тож, конструюючи всю цю ситуацію, можна сказати тільки одне. Ми спостерігаємо страшну ситуацію, коли ми вимушені визнати, що країною керує організоване злочинне угрупування. Організоване злочинне угрупування. А там ще, до речі, не тільки ці, а навіть історія, коли голову Нацбанка, Міндіч каже Умєрову, виклич до себе, скажи, що в Нацбанку все там порішали. Я коли це читав, я був в шоці. Він як там сказав, ти Пишного визвав, Умєров, а в нього, а його в стране просто нет. Умеров, вызови, сенс, там может Кабмином можно, там 3 варіанти, он просив, можна Кабмином, визови. Уявляєте? Порішати свої питаннячка через голову Нацбанку. Голова Нацбанку по виклику. Це супер, це просто щось неймовірне. Взагалі, ви тільки вдумайтесь в різні ситуації. Сидить такий собі Тимур Міндіч, бізнесмен, друг найвеличнішого тіньовий гаманець, чи фірми чомусь виграють мільярди тендерів, і він розмовляє з міністром оборони воюючої країни Рустемом Умєровим і дає йому завдання. Розмовляє не як з міністром, як з хлопчиком на побігеннях, який не встиг приносити каву і закрити свої рота, коли він слухає Міндіча. І коли Міндічу не вистачає бабла на його оборонні контракти, він не йде за процедурою брати комерційні кредити, він дає Умєрову команди, виклич банк. І, говорите, ти Пишного викликав. А той, як звичайний голова Нацбанку по виклику, приходить, а потім у Міндіча і у Фейерпойнта все добре. А Україна тільки щось не дуже. Ну да, що у мене, які прийшли пожартувати і потім готували країну до шашликів і не до повномасштабного вторгнення, і далі думають, що це шоу, мені здається, прийшов час їм відповідати. Чи ви вважаєте, що ні? Ми вимагаємо відповіді від Зеленського, реакції від Зеленського на всю інформацію, яка сплила по ньому, Єрмаку, Міндічу, Умєрову і всім іншим. До речі, і по Пишному теж. Бо коли Пишний дає команди своїм менеджерам, які мають велике питання, чиї інтереси вони відстоюють, то відповідати потім будуть ті менеджери, які виконують ці команди, але давав їх Пишний. Все більше і більше запитань. І після цього, що ми почули, ще одне запитання до НАБУ. Чому Умєров ще не отримав
підозру в корупції. Ну, а про Єрмака взагалі навіть вже питати не цікаво. Хай просто пояснять, чому. Ну що, уважно спостерігаємо і слідкуємо, хто буде мовчати з цих тем, а хто буде пояснювати, що відбувається. І дякую вам, що ви уважно слідкуєте за процесами. Ми це ОЗУ повинні перемогти. Бо коли організоване злочинне групування якби приватизувало країну, яка воює, це ненормально. Країна воює не за це. Країна воює за те, щоб залишитися Україною. Дякую вам. Дякую, що дивились, підписалися, поставили вподобайки, прокоментували, поширили. Окремо подяка за те, що підтримуєте ЗСУ, те, що донатите на ЗСУ, допомагаєте ЗСУ, за те, що повністю приєднуєте ЗСУ і співпрацюєте зі всіма, хто може допомогти Збройним силам України. Бо ЗСУ поки є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде навіть не те, що майбутнього, країни не буде. Тому всі ресурси і можливості на ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, щоб у України все ж таки було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.